Дякую. Так. Шановна Марина Миколаївна, шановні колеги, я ще раз дуже вдячний вам за можливість виступити в цьому заході сьогоднішнього, а шановним колегам, які з нами онлайн, теж дуже вдячний за те, що в суботу ви знайшли час бути з нами. Дійсно, ось наш університет, і давайте поговоримо про пацієнта з артеріальною гіпертензією, теж хімічною хворобою серця, що ми можемо запропонувати в такій ситуації. Ну, якщо ми будемо говорити про тягар серцево-судинних захворювань і в нашій країні, і в світі, ви бачите цифри, які наведені на слайді, ми зрозуміли, що частка серцево-судинних захворювань є найвищою серед причин щоденної смертності в світі. І ось ці цифри, це офіційна статистика, це, на жаль, летальні випадки за добу. І внаслідок, ви бачите, серцево-судинних захворювань майже 50 тисяч осіб гине за добу. Ну і це, безумовно, перше місце. Далі йдуть онкологічні захворювання, респіраторне та таке інше. Що стосується вивчення поширеності неінфекційних захворювань, і ось це дослідження STEPS Україна 2019 року, ви бачите, що серед дорослого населення підвищує артеріальний тиск, ну, майже понад третину, да, що стосується і чоловіків, що стосується жінок, ну, майже 35% дорослого населення має артеріальну гіпертензію, підвищений артеріальний тиск. Ну і, на жаль, це теж дані цього ж дослідження, що було продемонстровано, що з тих пацієнтів, які приймали лікарські засоби, лише 14,4% пацієнтів все ж таки досягали цільового рівня артеріального тиску. Щодо клінічного випадку, я вважаю, що це така стандартна ситуація, яка досить поширена в нашій клінічній практиці. Ну, чоловік, 58 років, ви бачите, що він приватний підприємець, заперечує наявність серцево-судинних захворювань цукрового діабету, є обтяжена спадковість в нього, ви бачите, що і батько досить рано пішов з життя, і мати померла від інсульту, тим не менш, в нього немає надлишкової ваги, так він курить. Протягом останніх 20 років в анамнезі є хронічне обструктивне захворювання легень, ну і алкоголем не зловживає. Що нам відомо про нього? Рік тому виникли скарги на головний біль, запаморочення після емоційних та фізичних навантажень. За порадою сусіда, ви бачите, є добрі люди, декілька разів виміряв артеріальний тиск, ну ось цифри на ваших екранах, тобто ну, такі височенькі 170 та 100 мм тутного стовпчика. І за порадою друзів розпочав прийом налопрілу у дозі 10 мг двічі на добу під контролем цифр артеріального тиску. Ну і теж, ви бачите, теж друзі були праві, самопочуття нашого пацієнта дещо покращилося, але скарги остаточно не зникли. Рівень артеріального тиску знизився, пульс, в принципі, був у межах норми 75 за хвилину, але приблизно місяць тому почав звертати увагу на появлення дискомфорту у ділянці серця при стресових ситуаціях, фізичному навантаженні, і після деяких сумнівів все ж таки було прийнято рішення звернутися до сімейного лікаря. Що на прийомі у сімейного лікаря? Артеріальний тиск 160-95, пульс 72 за хвилину, периферичні набряки відсутні, ну, окружність сталі в межах норми, ну і ми зрозуміли, що пацієнти все ж таки, будемо говорити, гіпертензивне серце. Є дислепідемія, функція нирок не порушена, ну і нормальний рівень глюкози крові. Далі, обстеження. На ЕКГ ритм синусовий, однак є ознаки гіпертрофії міокарду лівого шлуночка, помірна горизонтальна депресія сегменту СТ у бокових грудних відведеннях. Фракція викиду лівого шлуночка збережена, є гіпертрофія міокарду лівого шлуночка. Ну і що стосується ультразвукового дослідження екстракраніальних артерій, ми бачимо, що є і потовщення комплексу інтимомедія, і є атеросклеротична бляшка з оклюзією в 40%. Ну, таким чином, безумовно, сімейний лікар був правий, коли визначився з діагнозом, а тепер давайте будемо з вами обговорювати, яку б терапію ми могли підібрати нашому хворому. Ну і почнемо з того, що ви бачите, на жаль, ну ми вже не будемо говорити про поширення серцево-судинних захворювань, хто там скільки хворіє і помирає, це
і так відомі факти, але ось на що хочу звернути вашу увагу. Щодо 80% випадків серцево-судинних подій, в принципі, є запобіжними за умови лікування доведеними засобами профілактики. Безумовно, ми маємо модифікувати спосіб життя і пам'ятати ті пріоритетні лікарські засоби для вторинної профілактики серцево-судинних захворювань. Це салісилова кислота, це статини, інгібітори АПФ чи сертани та бета-адреноблокатори. Ну, от що стосується рекомендацій Європейського товариства кардіологів по профілактики так, кардіоваскулярних захворювань. Це рекомендації 2021 року. І ви бачите, що ацетилсалицилова кислота та статини мають найвищий клас та рівень рекомендацій щодо застосування у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. На жаль, є проблеми з тим, як пацієнти приймають призначені їм ліки. І ви бачите, що було досить таке масштабне дослідження, більш ніж 1000 пацієнтів, і пацієнти, які продовжували прийом лікарських засобів через рік, вважалися прихильними до терапії. Через 12 місяців амбулаторного лікування препаратами, які були призначені при випіскі стаціонару після проведеної коронарографії, тобто ви розумієте, що це пацієнти, всі наробилися їм коронарографія з тих чи інших причин. І ось ми бачимо, що 18% пацієнтів припинили прийом аспіріну, 22% припинили прийом бета-адреноблокаторів і 28% відповідно припинили прийом інгібіторів АПФ чи сартанів та істатинів. І, на жаль, лише 54% пацієнтів приймали протягом року всі 4 призначених лікарські препарати. Ну і серед препаратів, що впливають на прогноз, ми бачимо прихильність до терапії статинами є, в принципі, найменшою. І ось якщо ми будемо порівнювати відсоток самовільної відміни ацетилсаліцилової кислоти та статинів протягом року, ми констатуємо той факт, що прихильність до статинів була на 56% гірше, ніж до ацетилсаліцилової кислоти. Ну і, перепрошую, якщо ми будемо говорити про ацетилсаліцилову кислоту, я хочу нагадати вам, що є Дарниця, фармацевтична компанія, у неї є Кардіодар, і дуже важливо, що він, цей препарат, є в доступних ліках. Що говорять нам рекомендації? Що відповідно до основних рекомендацій лікування та профілактики ризику серцево-судинних захворювань, профілактика здійснюється на основі низьких доз аспірину. У світових настановах здійснюється призначення низьких доз аспірину без надання пріоритету якомусь певному дозуванню. Ну і теж слід відмітити, що в принципі частота виразок та кровотеч, як ускладнення вживання аспірину, яку, в принципі, от про ці ускладнення побоюються і пацієнти, і лікарі, в принципі, не залежить, якщо по великому рахунку, майже не залежить від місця абсорбції. Ризик виразки та кровотечі, ймовірно, зумовлений саме системним впливом аспіріну на кровотік, а не від місця розчинення та всмоктування. Тепер переходимо до статинів, і безумовно ми розуміємо, що на сьогоднішній день найбільш потужний статин, який не тільки може знижувати холестерин ліпопротеїди низької щільності на 50 та більше відсотків від сходного, а й може ще й стабілізувати та зменшувати об'єм атеросклеротичної бляшки, це безумовно розовий статин. І ось на цьому слайді наведено порівняння з точки зору потужності дії на рівень холестерина ліпопротеїди низької щільності. Ви бачите, що розовий статин безумовно має суттєві переваги над іншими молекулами. Також нагадую, що у фармацевтичної компанії Дарниці є розовий статин Превентор. Я ось уже і казав, що в дослідження Метеор і астероїд підтвердили, що вплив розостава статину на ліпідний профіль призводить у повільненому прогресуванні стабілізації, це було продемонстровано в дослідженні Метеор, та регресу атеросклеротичної бляшки, відповідно, дослідження астероїд. І ось основні результати. Так, безумовно, все ж таки 40 мг розового статину протягом 2 років, але ви бачите, за даними внутрішньосудинного ультразвукового дослідження, площа атероми майже зменшилася вдвічі. Мої слова підтверджують також результати дослідження Сатурн. Тут також застосовувалося внутрішньосудинне ультразвукове дослідження.
Ви бачите, атеросклероз на розостатин все ж таки продемонстрували змін об'єму атероми, але розостатин виявився найкращим, ніж атеросклероз. Дослідження Ріон було оцінено стан атеросклеротичної бляшки в каротидній артерії за допомогою магнітно-резонансної томографії. Було чітко продемонстровано, що на тлі застосування розостатину збільшується товщина фіброзної покришки, підвищується зміст колагену в атеросклеротичній бляшці, ну і саме це і є головною метою лікування – захистити бляшки від ризику розвитку атеротромбатичних ускладнень. Дуже цікаве дослідження Юпітер, в яке залучались пацієнти без документованих серцево-судинних захворювань або цукровим діабетом, але з підвищеним рівнем високочутливого С-реактивного білку, тобто з ознаками хронічного системного запалення. А ми зараз розуміємо, що хронічне системне запалення судинної стінки лежить в принципі в основі патогенезу атеросклерозу. Ну і ось результати. Використання розостатину, ви бачите, майже на 50% знизився ризик розвитку інсульту, нестабільної стенокардії, раптової смерті, серцево-судинних подій. І також дуже важливо, що на 20% знизився показник незагальної смерті. Також ми розуміємо, пам'ятаємо, що статини також маємо застосовувати у пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Це відомі дані, дослідження Лунар. Більш ніж 800 пацієнтів з гострим коронарним синдромом в перші 48 годин госпіталізації. І основний висновок був таким, що розостатин в дозі 20 мг на добу такий же ефективний, як аторвастатин 80 мг на добу, а розостатин 40 мг на добу достовірно краще знижує показник холестерину ліпопротеїду низької щільності, ніж аторвастатин в дозі 80 мг на добу при однаковому профілі безпеки. Ну і також важливо пам'ятати, що все ж таки у розостатина є деякі особливості метаболізму, зокрема він мінімально метаболізується системою ферментів цитохрому P450, що зменшує ризик небажаних взаємодій з іншими діючими речовинами та підвищує безпеку лікування. Таким чином ми робимо висновок, що статини є засоби, що призначаються для довготривалого, тобто пожиттєвого застосування. І прихильність до терапії статинами – запорука повноцінної реалізації сприятливих ефектів цих медикаментів. При цьому відсутність комплаєнсу до статинотерапії – фактор зростання ризику кардіоваскулярних катастроф. Що стосується, нагадую вам, цільового рівня артеріального тиску, так, він залежить, в принципі, від наявності чи відсутності супутньої до артеріальної гіпертензії патології, ну, вибір також залежить від віку пацієнтів. Хоча ми знаємо, що цільовий рівень – це важливо, але також важливо забезпечити максимальну прихильність до терапії. Ви бачите, що рекомендовано розпочинати терапію з подвійно фіксованою комбінацією антигіпертензивних засобів у більшості пацієнтів. Винятком є пацієнти літнього віку чи пацієнти низького кардіоваскулярного ризику чи з невисокими початковими цифрами артеріального тиску, але все ж таки, на мій погляд, це таке вузьке коло пацієнтів для вибору монотерапії первинної, да, при артеріальній гіпертензії. І я так розумію, що в майбутнє все ж таки за комбінованою терапією, в першу чергу для покращення прихильності до лікування. Ну і також зрозуміло, що у випадку неконтрольованості артеріального тиску подвійно фіксованою комбінацією антигіпертензивних засобів тут вже є рекомендованим потрійна комбінація. Європейські рекомендації пропонують використовувати фіксовані комбінації саме для спрощення схеми лікування. І ви бачите переваги раціональності комбінації двох або трьох препаратів. Це в першу чергу більш висока ефективність за рахунок різних, але взаємодоповнюючих механізмів дії препаратів, кращий захист органів мішені, краща переносимість, менше побічних ефектів за рахунок зниження дозувань і взаємного нівелювання побічних ефектів. Також ми знаємо, що комбіновані препарати зазвичай приймають один раз на добу, тобто забезпечується прихильність, краща прихильність до лікування, потрібні більш рідкі візити до лікаря, ну і безумовно можливість здешевлення лікування. Що стосується, тепер поговоримо про можливі комбінації
антигіпертензивних засобів, які ми можемо призначити і рекомендувати нашому пацієнту. Ну, тобто, ви пам'ятаєте, є поєднання артеріальної гіпертензії, є поєднання з ішемічною хворобою серця. І ось доказова база Перендаприлу – це дослідження Європа у пацієнтів за високим ризиком розвитку ішемічної хвороби серця. І було продемонстровано 20% зниження первинної кінцевої точки, тобто серцево-судинна смертність, інфаркт міокарда, зупинка серця. Дослідження премії після гострого інфаркту міокарда було продемонстровано, що через один рік первинної кінцевої точки, це загальна смертність, госпіталізація з приводу серцевої недостатності та ремоделювання лівого шлуночка, досягли 35% в групі перендаприлу та 57% в групі плацебо, ну майже вдвічі. Так була перевага перендаприлу, і пацієнти з серцевою недостатністю зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка, теж один рік терапії, зниження комбінової точки на 31% в групі перендаприлу та зниження частоти госпіталізації внаслідок погіршення клінічного перебігу серцевої недостатності на 37%. Ну і ми ж говоримо про комбінації, тому давайте подивимось, з чим ми можемо комбінувати перендопріл з урахуванням. Пам'ятаєте, що наш пацієнт курить, що в нього там є проблеми з легенами, от функцією легень, і ось амлодипін. Застосування при артеріальній гіпертензії, я не буду тут зачитувати результати всіх досліджень, це і том стадії, алхат стадії, дослідження валів, в якому був, в принципі, продемонстрований дуже потужний та гарний антигіпертензивний ефект амлодипіну. Крім того, слід пам'ятати, що в принципі антагоністи кальція, зокрема амлодипін, є золотим стандартом з точки зору захисту наших пацієнтів від інсульту. Ви бачите, є переваги і над інгібіторами АПФ, і над сартанами, відповідно на 18 і на 16% був кращий амлодипін. Також є докази антиатеросклеротичного ефекту амлодипіна. Ви бачите, в дослідженні Prevent амлодипін був призначений пацієнтам з ішемічною хворобою серця протягом 3 років та був оцінений його вплив на перебіг атеросклерозу коронарних та сумних артерій. Було продемонстровано, що порівняно з плацебо амлодипін достовірно зменшував товщину комплексу інтима медіа сумних артерій, знижував частоту госпіталізації з приводу нестабільної стенокардії та необхідності проведення оперативних втручань на коронарних артеріях. Ну, дослідження Камелот. Ви бачите теж велику кількість пацієнтів, які страждали на хронічну ішемічну хворобу серця, що важливо, без супутньої артеріальної гіпертензії та ангіографічно підтвердженими стенозами коронарних артерій. Ну і ви бачите, через 2 роки спостереження ультразвукове дослідження виявило прогресування атеросклерозу в групі плацебо, тенденцію до прогресування атеросклерозу в групі налапрілу та відсутність прогресування останнього в групі амлодипіну. І було цікаво, що порівняння субдослідження КМЛОЦ з результатами інших досліджень, в яких використовувалися внутрішньосудинне ультразвукове дослідження, вказувало на те, що ступінь уповільнення прогресування атеросклерозу на фоні прийому амлодипіна перевершував таку на фоні прийому правостатину. Так ви скажете, що ну, правостатин вже такий собі старенький, але все ж таки це статин, а не в першу чергу антигіпертензивний засіб. Що стосується результатів дослідження СКОД, покращення прогнозу у пацієнтів при використанні комбінації перендаприлу та амлодипіна, ось ви бачите, і зниження ризику загальної смертності на 11% і серцево-судинної смертності на 23%. Що стосується дослідження прогрес, захист із повторних інсультів у пацієнтів з перенесеним інсультом. Що стосується когорти пацієнтів, це більш ніж 6 тисяч пацієнтів. І ви бачите, що у поєднанні, в результаті, при поєднанні перендаприлу з індапамідом, ризик тяжких серцево-судинних ускладнень знизився майже на 50%, а ризик інсульту знизився на 28%. Що стосується обґрунтування перемог паратрійної комбінації перендаприл, індапамід, амлодипін, ви бачите, що приблизно 25% пацієнтів з артеріальною гіпертензією потребують 3 антигіпертензивних засобів для досягнення контролю артеріального тиску. Фіксована комбінація в відомому вам складі переважно добре переноситься, тобто і що стосується і набряків периферичних, і можливість розвитку кашля. Ну і
Ці небажані явища досить легко контролюються і досить нечасто виникають. І ми розуміємо, що з точки зору діуретиків, а саме тіазидоподібні діуретики, вважаються кращими з точки зору, ну, більш-менш метаболічної, електролітної, я перепрошую, безпеки. Да? Ну і з точки зору прихильності до лікування, ми розуміємо, що низька прихильність до лікування є найжливішою причиною недостатнього контролю артеріального тиску і корелює з підвищеним ризиком серцево-судинних подій. Отже, рекомендації по лікуванню роблять сильний акцент на покращенні прихильності шляхом спрощення схеми лікування для використання, скажімо так, фіксованих комбінацій. Ну і ось я теж вже не буду досить детально зупинятися на інтерпретації цього слайду, лише хочу сказати, що от така комбінація антагоністів кальцію та інгібіторів ОПФ майже нівелює негативний вплив амлодипіну на потенційний ризик розвитку набриків на там, гомілках і периферичних набриків. І сьогодні я вже говорив, що є необхідність підтримувати українського виробника і, ну, по-перше, тому що він наш вітчизняний, по-друге, тому що це сучасні технології. І ви бачите, що є перендопрес Duo, перендопрес Trio дарницький, досить доступна ціна, є доведена біоеквівалентність. Ну і що дуже гарно, на мій погляд, що назва там одна, перендопрес Duo чи перендопрес Trio, але є варіанти в залежності від дозування діючих речовин, що, на мій погляд, дуже зручно саме і корисно для нашого лікаря первинної ланки та наших пацієнтів. Ну, я вже казав, що біоеквівалентність перендопресу Duo та перендопресу Trio була доведена в Міжнародному фармацевтичному дослідному центрі, який сертифікований в дії. Ну і також повертаюся до прихильності, до дотримання схеми прийому антигіпертензивних препаратів, яка є дуже важливим в профілактиці серцево-судинних ускладнень. Зверніть увагу, що пацієнти, які дотримувалися схеми призначеної терапії, мали на 37% нижчий ризик розвитку кардіоваскулярних ускладнень, порівняно з тими пацієнтами, які мали хоча б один епізод недотримання схеми призначеного лікування. Ну і безумовно, низька прихильність до лікування артеріальної гіпертензії асоціюється з підвищенням кардіоваскулярних ризиків. Безумовно, ще раз кажу, що фіксована комбінація покращує прихильність до лікування. Ось наш пацієнт, і ми пам'ятаємо, що у нього є і артеріальна гіпертензія, і ішемічна хвороба серця, коморбідність, тому безумовно це і кардіодар, і превентор, тобто розова статина, ну і комбінація перендопрес-тріо для надійного контролю артеріального тиску. Я хочу подякувати Маріну Миколаївну за можливість бути з вами сьогодні, шановні колеги.